95% госпіталізованих із ковідом – невакциновані люди зі штамом Дельта. У лікарнях деяких міст бракує ліжок. У Херсоні, до прикладу, заповненість 100%. Людей везуть в районні центри. У столиці ситуація краща, але щодня додається більше як 500 нових заражень. Біля пунктів вакцинації знову утворюються черги. Така ситуація і на Дніпропетровщині, яка від учора у червоній зоні. Наталя Світлова бачила. Дніпряни штурмують пункти вакцинації. Зранку майже всюди черги. Тому що на роботу потрібно. Тому що працюємо взагалі піті. Наверно, організації всіх заставляють. За тобою в очереді. Вакцинний ажіотаж почався вже у п'ятницю, коли стало відомо про впровадження суворих обмежень червоної карантинної зони. За вихідні це було щось. Наскільки складно було, скільки було пацієнтів хворих. І 4 дні протриматися було дуже. Ми проводили вакцинації, приймали хворих. На Дніпропетровщині нині 17 тисяч від хворих. З них 3 тисячі у лікарнях. Ліжок подекуди не вистачає. Зокрема, бракує їх у лікарні імені Мечникова. Реанімація переповнена. ВІП-місця тільки в куточках та на коридорах. 180 пацієнтів. З них тільки 6 вакциновані. Утім, у перший день суворого карантину суттєвих обмежень Дніпропетровщина не відчула. У Дніпрі робочі торгівельні центри, кав'ярні, спортзали. На наявність сертифікатів про щеплення у працівників і відвідувачів, що мають перевірити поліція та Держпродспоживслужба. В області обмеження поки жодним чином не торкнулися транспорту. Виняток лише у Павлограді, де у карантин у маршрутках традиційно скасували пільги для пенсіонерів. Наталя Світлова, Олександра Пронський, Дніпро, 5 канал.